України Фіванської, місто святе, бо вітчизни богово безсмертні. От ведуть вже мене, і повороту нема. Подивіться на мене, старіший Фів. На останній славного роду царів, що терпіти повинна від цих є людей, лиш за те, що я гідне пошани шану. So true endured is the beauty of Danaus, to change the light of the sky, and the brass-bound walls, and in the chamber, both burial and bridal, she was held in a strict confinement. And yet she was from a family line of honor, my daughter, and guarded a deposit of the seed of Zeus that had fallen in a golden realm. But dreadful and marvelous is the mysterious power of fate. There is no deliverance from it, by Wells or by Ares, god of war, by tower city or dark Sibetan ships. And the swift raging son of Dryas, the Edonian king, was stained in recompense for his frenzied insults, when, by the will of Dionysus, he was shut in the rocky prison. Then the dreadful and swelling force of his madnesses trickled away. That man came to know the god whom in his frenzy had broke with mockeries. For he had sought to quell the god-inspired women and the Bacchanalian fire, and he angered the muses who are lovers of the flute. And by the waters of the dark rocks, the waters of the twofold sea, are the shores of Bosporus and the Thracian city Salmydesis, where Ares, neighbor of the city, saw the accursed blinding wound inflicted on two sons of Phineus by his savage wife. It was a wound that brought darkness to the hollows, making them crave vengeance for the ice she crushed with her woody hands and with her shuttle for a dagger. Wasting away in their misery, they bewailed their miserable suffering, and their wrath from their mother stripped of her marriage. But she traced her descent from the ancient line of Arachidae, and in the far distant caves she was raised amidst her father's gods. She was a child of Borys, running swift as horses over the steep hills, a daughter of gods. Yet, she too was assailed by the long-lived fates, my child. Старійшини фіванські, ми вдвох прийшли, та лише один з нас зрячий. По дорогу нам сліпим, звичайно, поводир показує. Що ж там нового, старші Мітіресію? Скажу. Ти ж слід послухай, ворожбитових. Твоїх порад не відкидав ніколи я. Тому ти містом так щасливо правиш ти. Ти, признаюсь, багато допоміг мені. І от на лезо долю ти поставив знов. В чим справа? Ці слова мене стривожили. Збагнеш, коли скажу тобі прикмети я. Сидів одного разу я над урвищем, і ріші птиці з граями злітаються. І раптом дикий чую я пташиний крик. І гнівою люті повен незбагненної. Терзають видно кігтем один одного, і повітря аж дзвенить від крил їх шелесту. Жахнувшись, втів я над вогнем ворожити, та Гефестове не спалахнуло полум'я. Лиш в попелі сочився жир із стегон опливаючи овечих, і біліла кість від м'яса вже оголена, і жовчі розтікалась чорна пасука. Про все оце мій хлопчик розповів мені, коли я марних дожидав ознак. Тож він вважає для мене, як і я для вас. Напасть утерпить місто через вирок твій. Всі хатні вогнища і вівтарі у місті птахи поскверняли, і бездомні пси, що трупом полініковим живились. За це боги ні молитов, ні жертвеного полум'я не хочуть у нас приймати.
Ознак нам віщим криком надають птахи. Над цим подумай, сину. Всі ж бо люди ми, і кожному ласкаво помиляться. Хто ж не помилився, якщо не безрозсудний він? А павший, впавши, не лежатиме. А тут же встане, і помилку то виправить. А впертість горда свідчить про убогий ум. Прости мерцеві, і не бий лежачого. Ну хіба ж то доблесть убивати мертвого? Я раджу добре і на добро. А слухатись порадників хороших завжди корисно. Гей, старче. Ви всі? Наче ті стрільці мої націлилися груди. Її віщуваннями мене не обділяйте. А родичі давно вже цінили продали мене. Ну що ж, нашивайтесь, коли так. Торгуючи електром сальським чи індійським золотом. Собою їх могили не сховаєте. Ні. Навіть коли орлята Зесу йому вже упадло те приносили, то не злякався би цієї скверни я. Її не допустив би похорону. Знаю, бо богів не сила сквернити смертному. Та наймудріші, старчі матеріці, ганебно гинуть. І що для користі словами прикрасять ганебні задуми. Чи знає хто з людей? Чи відає про те? Про що ти? Знов загально скажеш істину? Наскільки розум вищий за багатство всі? Настільки не розум, мислю пагубні. От якраз на це ти захворів ти. Не відповім зневажно, віщинові я. Хіба то не зневага? Віщування лжею звати. Ви всі? Власті віщини до золота. Властивий тирана всім корисливість. Чи не забув віщину, з ким говориш ти? Ні. Знаю, бо, що царюєш ти завдяки мені. Ти мудрий, але любиш дошкуляти. Мене ти змусиш таємницю викрити. Ну що ж, викривай, якщо не задля користі. Невже й справді я здаюсь тобі таким? Але своїх я рішень не зміню проти. То знаєш, небагато перегонів ще. Своїм звичайним колом пройде сонця Бог. Як ти, дитя, від лона твого роджене, сам мертве-мертве віддаси відплатою. За те, що ти до темряви підземної живо спровадив душу так безжалісно. А сам береш богів підземних мертвого і лишаєш непохованим, збезчещеним. Ні в тебе цього права, ні в богів нема безсмертних. Ти вчинив це проти волі їх. За це на тебе злобні ждуть Ерінії. Аїда й богів нещадні месниці, що за біду бідою відплатять тобі. Побачиш сам, чи мовлю це підкуплений, чи ні. Ще зовсім трохи. І в домі твоїм жінок і чоловіків зойку лунатиме. Гнів повстає на тебе з міст околишніх. Де на тілах синів їх непохованих всілякі звірі, птиці і бездомні пси справляли похорон, все оскверняючи трупним смородом. Ось стріли ті, що я тобі у гніві кидав. Ти ж його й викликав. Отож від ран болючих не врятуєшся. Тепер додому, хлопче, відведи мене. Нехай навчиться язика притримувати. Їй в голові набуде більше розуму. Страшне державче віщування він. Та зня, як на чолі, у мене з чорного волосся білим стало. Та добре знаю я, що не було неправди у словах його. Я теж це знаю. І серцем сам збентежений. Хоч тяжко поступати та противлячись, бо й з біди ще тяжко накликати. О, сину мене, Каїв, будь розсудливий. Що ж робити? Скажи, я рад послухати. Іди ж, бо визволь із печери дівчину, і як належить, поховай померлого. Так ти вважаєш, ради поступитись. І то мерщий державче, не береться, бо шутки богині на злодубних з карою. Ожах. Хоч тяжко,
та мушу відмінити я свій вирок, хто б змагався з неминучістю. Йди сам, на інших не звіряючись. Іду негайно. Гей ви, слуги, всі, хто є, кого немає, гострі топори беріть і он до того місця поспішайте. А я своє боління сам, касуючи, сам тої дівчину з в'язниці визволю. Збагнув я, що нам до смерті шанувати слід, закони спокон віку установлені. Terrors are many, and none is more terrible than man. This spans the sea, even when it surges wide before the gales of the south wind, and makes a pass under the swells that threaten to engulf him. Earth, too, the endless of the gods, the unwilling, the unwearied, he wears away to his own end, turning the soil with the offspring of horses, and the ploughs weave to and fro, year after year. The fierce brave tribal birds, and the lands of wild beasts, and the sea brood of the sea, he snares in the meshes of his twisted nest, and he leads them captive, rescued man. He masters by his art the beast who dwells in the wilds and roams the hills. He tames the shaggy maned horse, putting the yoke upon its neck, and tames the trialless mountain bull. Speech and thought, fast as the wind, and the food that gives order to a city, he has taught himself, and how to flee the arrows of the inhospitable frost under the clear skies, and the arrows of the stormy rain. He has resource for everything, lacking resource in nothing, he strides towards what must come. From Hades alone he shall procure no escape, but from hopeless diseases he has devised flights. Possessing resourceful skills, and suddenly beyond expectation, he moves now to evil, now to good. When he honors the laws of the land and the justice of the gods, to which he is bound by oath, he stands high in his city. But bent from his city is he who, thanks to rashness, couples with the grace. Never may he share my home, never think my thoughts, who does these things. Чи безсмертний хто знак? Я повірить боюсь та її пізнаю, і чи можу сказати, що вона не дитя Антигона? О, нещасна ж бо ти, о, Едіпа нещасного батька, дочка. Що з тобою, скажи, в чим тебе винуватять? Невже ж бо посміла ти царські закони так безумно порушить?